Безкоштовно зробити щеплення від дифтерії та правця мали змогу вінничани. Вакцинують, як правило, від невиліковних захворювань. І єдиний спосіб вберегтись від інфекції – це вакцинація. У містечку здоров'я, яке влаштували у Центральному парку, також можна було пройти онкоскринінг, перевіритись ендокринолога, дерматолога та терапевта, здати тест на ковід чи ВІЛ-інфекцію. Вимірять безкоштовно рівень глюкози в крові. Зроблять безкоштовне щеплення від дифтерії та правцю, а також визначать рівень артеріального тиску та індекс маси тіла. Наталя Яблучникова готується до обстеження у дерматолога та ендокринолога, а ще має зробити щеплення. Жінка, дізнавшись про профілактичну акцію «Містечко здоров'я» у міському терцентрі, вирішила обов'язково перевіритись у спеціалістів. Я знаю, що обстеження треба проходити хоча б раз на рік, це дуже важливо, треба піклуватися про своє здоров'я, тому що якщо ти про нього сам не попіклуєшся, ніхто тобі не допоможе. Не лише обстеження у вузькопрофільних спеціалістів, а й щеплення від важких інфекцій робили в містечку здоров'я. В першу чергу вакцинували від дифтерії та правця. У планах лікарів організовувати такі виїзди у найвіддаленіші села та містечка області. Ми запросили колег, це місцеві заклади охорони здоров'я, це ендокринологічний диспансер, це онкодиспансер, також працюють з нами центри інфекційних хвороб. І ми всі разом намагаємося провести скринінгові дослідження вінничанам, виявити на ранніх стадіях хвороби, які можуть порушити їх здоров'я, а також звернути увагу вінничан на профілактичні методи, щоб не допустити виникнення та вже розпал хвороби. Сотні вінничан здавали тести на ковід та ВІЛ, а ще обстежувались у лікарів. Гарна ініціатива, і треба запрошувати людей, щоб вони трошечки ознайомилися зі станом свого здоров'я. Якщо є якісь зрушення, своєчасно розпочати до обстеження, бо тут не все. Якби частіше це було для вінничан, щоб воно більш якось інформаційно було заходів цих, щоб люди більше участвували в цьому. Дуже круто, що можна не записуватись, бо в мене весь час немає часу записатись, подзвонити, попроситись, знайти віконечко. А тут якраз обідня перерва, сонечко світить, парк, прогулялась, зробила прививочку. Уже 23 квітня Центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я проведе черговий профілактичний захід на Європейській площі. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворощак, телеканал Вінниччина.